Суддя Світлана Данькова оголошує вирок. Владико Сергія Вікторовича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, та призначити покарання за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України у вигляді 6 років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортним засобом строком на 3 роки. Запобіжний захід відносно Владики Сергія Вікторовича змінити з домашнього арешту на тримання під вартою. Взяти Владику Сергія Вікторовича під варту в залі суду негайно. Додає, Сергій Владико також має заплатити моральну компенсацію родині Чорнобай. Стягнути з Владико Сергія Вікторовича на користь Чорнобай Наталії Анатоліївни та Чорнобай Романа Володимировича 33 736 гривень 90 копійок матеріальної шкоди та 500 тисяч гривень моральної шкоди. Сергія Владика взяли під варту в залі суду. Його адвокат Вадим Макаров сказав Суспільному, на вирок подаватимуть апеляцію. Нагадаю, 4 березня на судових дебатах Сергій Владико не визнав свою вину. В той же день прокурор Марія Мельничук просила призначити покарання у вигляді 8 років позбавлення волі. Сьогодні адвокат родини Чорнобаю Олександр Лисенчук коментувати рішення суду відмовився, пославшись на відсутність на це згоди потерпілих. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.